золотые украли туфли. Але жодного українського весілля без пригод не буває. Ну і хто винуватить? Хто винуватий, що крали туфля? Ярославчик, виходь, будь ласка. І я хочу сказати, Ромчик, по праву ми що будемо вимагати від Ярослава? Бабло! Бабло! Я думаю, знаєш, що перше зробимо, побачимо, як ми його там із баблом проведемо декілька конкурсів. А тепер я хочу сказати, давай повернемося, і тепер все залежить від Романа. Не від Романа, а від Ярослава. Ярославчик, як ти проведеш конкурс? Тепер знімай, будь ласка, цю кришечку. Та Ярослав! Не свата, Ярослав! Так. О! А тепер показуй! Показуй, показуй! Справа в тому, що туфель почорнів. А треба дуже гарно відпрацювати. В конкурсі прийняти участь. Щоб побілів. Щоб побілів, так. Давайте нам отець. Ти повинен свою колегу сьогодні по весіллю, так, помічницю на весіллі, поцілувати 19 раз. Але різними способами. Давайте рахуємо і спостерігаємо. Це? Подожди! Ось я рахую! Це два! Молодшина! Ми не встигаємо рахувати! Та йому цей конкурс сподобався! А різними способами треба! То ніжно, то так, то підкусив, то вкусив, то французький поцілунок, то український поцілунок. І в різні місця. Скільки разів вже? Два поцілунки? Два. Рахуємо далі. Три. Чотири. Це рахуємо. Шість! Самий смачний поцілунок. Шість. У ножки, у ножки. Чотирнадцять. Пушку в п'ятку. І в десятку. Сім. Вісім. Вісім. Так. Вісім. Такий солодкий, такий приємний конкурс. Кожний палець цілує. 11, це 11 ми рахуємо. 11, ще 8. На двоє є. 12. Придеться жениться. 13. 14. 16. Цілував. 17. 18. І давайте дозволимо, щоб один поцілунок повторився. Французький. Язики, як уже справилися. Так, давай. Гірко. Так, молодці. Ні, ще ось іще. Що вимагають? Давайте, що це? Не кричайте! Горька! Горька! Ще свято! Горька! Горька! Цілуй, давайте я вношу таку пропозицію, що вони цілуються до тих пір, поки звучить гірко. Горька! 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 Шановні гості, я думаю, що на цьому місці зараз всі, хто сидить тут, чоловіки, у цьому залі хотіли б опинитися. Але Рома,
Як ти думаєш, справився він з цим конкурсом? Так. Ти де чого навчився? Не навчився? Ти не бачив, як цілують? Ну я бачив. Бачив? А ти вже цілувався? Ні. І що? Я не буду цілувати. Через 20 років ми побачимо, чи буде він цілуватися, чи не буде. Давай, дивимося. Дубель уже на місці є. А, подождіть, і це ще не все. Тепер налийте, будь ласка, оце по стародавньому обряду. Будучки, будучки. І за стародавнім оглядом оце такого і стаканчик кладеться в дуплю. І це дуже і дуже велика честь на весіллі випити це, ну взагалі, велике щастя. Кажуть, що тоді зразу одружуються. Свідок зразу одружиться. І так все легко. І всі оплески, і дівчата. Мої бабки де? Мої бабки де? Зараз будуть бабки. Боже, покажи такого. Такого. Пройдися всі, щоб побачили, який. Пройдися по залу, щоб побачили всі, який щедрий Ярик. Подпишись, детка, подпишись.